не матюкаться. Так а на що ти той туман знімаєш? Ну що ми їдемо в тумані. Щоб бачити, як вони там матриці. Ну їдете ви в тумані. Ну що, що йожики чи що? Принеси візера, покажи швидкість чоловіку. Чолов'язіку. Тихо, пацан, не смішно. Чоловіку. Ти що, вже женилися? Де мої номера? Ви що? Посвідчення, будь ласка, пред'явіть для перегляду. Та подожіть до того посвідчення. Поламався реєстратор, як називає. А який тут населений пункт? Вийшив. Пиво, яка область? Житомирська. Скажіть двері. А ви казали, ми вже в Ровному. Житомирська? Там Житомир, там Ровно, ми на ту сторону їдемо, блядь. Ну я пішов тоді пішки, ви йдіть. Правил дорожнього руху, пункту 2.1. Пред'явіть, будь ласка, для перевірки. А чого ви порушуєте ті самі правила, які ви називаєте? Які, будь ласка, скажіть? Стоянка. Яка стоянка? Пункт 15.9.15.10. Є на стройку безпеки раз. Хто водій цього даного транспорту? Я водій. Ви водій? Ви знаєте, що ви порушуєте? Машину переставте, нема тут застрівка безпеки. Заднім ходом на перекрестку. Заборонено рух. Давай ламай її. Темну породу бою. Диви. Він взагалі не бачить, так? Вызывай руку, тебе не хочу предъявлять документы. Вася, мы есть? Службовое посвящение. Будишевский Петро Миколаевич, 18 рок. Давайте, предъявить сидно пункту правил 2.1, правил дорожнего руху. Посвящение водея, реєстраційні документи на транспортный засіб. И правил дорожнего руху, у вас? Є. Давайте. Будь ласка, пред'явіть документи. Давайте право документи, будь ласка, пред'явіть для перевірки. Давайте право дорожнього руху. Будь ласка, пред'явіть мені для перевірки ваші документи. Я вже сказав, інспектор. Дайте мені, будь ласка, пане, я ще раз говорю. Пред'явіть мені документи. Я вам покажу, ви вже 15 хвилин не порушував. Уникаєте ваше пред'явіть посвідчення водія. Нічого подобного. Абсолютно. Будь ласка, пред'явіть документи. Нічого подобного. Давайте право дорожнього руху. Будь ласка, пред'явіть документи. Право дорожнього руху. Будь ласка, документи, пане. Згідно закону про міліцію, вимагати документи ви маєте право при підозрі правопорушення. А згідно Конституції, підозрюватися... Значить, згідно статті 251, я вам докази пред'явив. А те, що ви не зафіксували на свою відеокамеру, то це мене вже не цікавить, розумієте? Це погано, що вас не цікавить. От бачите? А так затримуєте? А так ми будемо розбиратися, як хтось... Ну, групу визивайте, покажете. Навіщо мені групу? Ви що, злочин якийсь вчинили? Ну, то ви ж сказали. Ви тільки що погрожували групи, хай приїде група. Ви злочин якийсь вчинили? Що будуть непротиправні дії, якщо буде виїжджати група? Ви за кермом були? Як вам забори? Чуть ніже, опустіться, щоб на дорогу. Ні, це не питання. Так будемо садити на дорогу. А він не фіксує, коли я з ним не працюю. Ах ти, послушний. Бачите? Це як собака, так? Сидіть. Це ваше. Служить. Це ваше. Служить. Ти пробуй побачити автомобіль. Треба нічого пробивати наш автомобіль. Айфон, диви, ніфіга. Це рація нова. Рація? Рація. А це який? 5S? 5 обманул. Не заважайте, будь ласка, добре? Я вам підказую. Ідіть, будь ласка, пане Вді. Зачем? Ось Міша Єліна. Яка Міша Єліна? Це Мельничук, Микечев. У вас угон, чи у нас знаходиться гроші печення? Значить, ваш транспортний засіб буде затриманий. То ви будете затримувати? Що? Ви будете затримувати? Піде? Можу. А евакуатор вас запісли? Договір є. Договір. Так, звісно. А це фірма? Ну, фірму я не пам'ятаю. Вибачте. Варта! Бачите, не бачите! Ви можете прийняти? Це до вас. Бачите, я зараз не маю. До нас? А давайте дійдемо. А якщо до нас, то це можна? Давай отойдем. Ми нас останемо на інші. Лари сержант, що ви читаєте? Він сказав, що ви... Що ви читаєте? Я хто? Чоловік? Я бачу. Гражданин України. Він сказав, що ви петух, це правда чи? Подожди, чуєте, я зараз штуку яру. Дай оцю книжку, я куплю.
це я пред'являю. Давай, пред'яви мені. Пред'яви мені, бля, бо я нервничаю. Я буду. Мені пред'яви, бо я нервничаю, нахуй. Вживати допомогу потрібно. Мабуть, що вам зараз потрібно взяти допомогу, бо так як вас немає, право керування транспортним засобом. То ви мені погрожуєте? Ні. Ви мені погрожуєте? Ні. То ви ж кажете, що ви мені устроїте. Так нічого я не кажу, що ну, так що, то що ви говорите? Отого хлопчика треба затримати. Отого треба затримати. Отого. Чого він тікає? Він охороняє територію. Пане, ви мені погрожуєте? Пані водій. Чим я вам погрожую? Чи пасажир, хто ви з нею являєте? Я техпаспорт і протиставити працівнику дає перевірити номера агрегатів. Ви пред'явите, відчините мені ваший капот. Ви подивіться на ту фотофіксацію, ви подивіться самі і подивіться, що там видно. Подивіться там їде дві фари і все. Поняти не треба, хлопці. Ну що ви це? Ну, як? Там все, ми не пред'явимо. Ну, так не можна такими двома козаками її обкатувати. Вона може обкататися дуже швидко. Ну хочу перевірити. Якщо на вас. Ну як ви такого немає, хочу. В якому населеному пункті? Спілкуєтеся чемно. Вибачайте, вибачайте, що буде. Інспектор, напишіть рапорт. Я вам попереджую, що ви спілкуєтеся чемно. Спілкуєтеся чемно, зрозуміли? Кажу, спілкуйтесь. Ні, не зрозумію. І не погрожуйте більше. Я тобі не погрожую. А то ви погрожуєте, не знаєте навіщо. Не покажете посвідчення, ні? Хлопці, вас відпустили, їдьте собі. Кувайте вже ті відеокамери, платить ці концепції. Тепте якщо... платні, з вас по 5 рублів. Добре. На хрестик запишете. На чий хрестик? Ну, не знаю. На ваш? Ну, що, не скучайте. Може, поїдеш, може, десь. Ні, лучше скучайте. Чого? Тут ви будете не скучати мені. 251 статья. Куда я давай я подержу за руку. Ты гайца шукаешь, да? Да, кофту, блин, я уже не брал кофту. Ты думал гайца? Нет, того друга на мопеде. С собой брал, блин. Где мне нарисовалось такие чертила, да? Кто ж этот, активист ДК? На Анки їдуть. Казку покатаємо? Де бабки лежать? Може розкажуть? Так бачите, вони красиві взагалі. Как за один день купили дом во Львове? Я під мої носочки. Це моя комната. Хіба собі. А є Wi-Fi, ні? Є. 200 гривень на комнаті. Я купив. Їхали. Ми мали ментоном взяти. Ми вирішили розчитатися домом. Так що беремо этот или поїдемо сати другий? Нехай ще квартиру трьохкомнатну доберу. Квартира трьохкомнатна. Будьте, бачите. Ну там гори, полонини. У мене хоче не варто, вони помогли вас набрала. Дірка, хто хотів. Султан. Султан. Друг ДКУ. Алтай, пан.